Національний телемарафон повертається в прямий ефір. Руслан Шаріпов, я Марічка Падалко. Принагідно дякуємо всім глядачам, які донатили нашому гостю в попередньому ефірі. Він висловлює вам величезну подяку за те, що і поділилися грошима, а головне підняли настрій хлопцям і впевненість в тому, що в них вірять ті всі, хто зараз перебувають в тилу. Далі ми говоримо про здоров'я. Літо – це сезон морозива, прохолодних напоїв і болю в горлі. У багатьох із нас саме так асоціюється, що не з'їв щось холодне, чекає на ангіну. Але чи справді морозиво садить горло, чи це ще один дитячий міф, який ми так тягнемо із собою все життя? Сьогодні поговоримо в нашій студії з нашою гостю. Це Олена Комар, авторка ідеї та засновниця ютуб-каналу про здоров'я Лайф, засновниця громадської організації «Медичні ініціативи». Пані Олено, вітаємо вас. Вітаю вас. Як у вас горло? Ну, от, пані Олена, ви в горло говорите. Я працювала активно 2 дні, ми залучали донати на відновлення слуху для військових, тому в мене голос не від морозива, а після навантаження. Ну, вам, напевно, теж таки знайомо. Але чи справді влітку частіше хворіють на ангіну, ніж взимку? Я можу сказати, що літком точно так само хворіють на біль у горлі, просто тут ми повинні сьогодні дуже важливу інформацію сказати, що не кожен біль у горлі – це ангіна. Ангіна – це гострий тонзиліт, це інфекція, це інфекційне захворювання, яке викликається бактерією. А біль у горлі він може бути спровокований і вірусними певними збудниками, і бактеріальними. А як клінічно розпізнається і відрізняється ангіна від іншого болю в горлі? Це мазок на аналіз? Найпростіший метод діагностики, звісно, це все-таки лікар робить. Він оглядає певні є критерії, коли вже ми говоримо про гострий тонзиліт інфекційний, бактеріальний і вірусний. А якщо в нас виникають певні сумніви, от неможливо так сказати, потрібно нам боротись антибактеріально в даній ситуації чи ні, є дуже доступний і в ціні, і по швидкості експрес-тест на стрептокок. І коли ми робимо пацієнту експрес-тест на стрептокок, який максимум 10 хвилин, і ми вже маємо відповідь на запитання. Але він доступний в аптеках? Він доступний в аптеку, він може бути в домашніх, в аптечці, купити собі, він дуже простий у використанні, він схожий до тесту на ковід. Так, тому вже всі це вміють робити, і це дуже допомагає. Для чого? Для того, щоб зменшити кількість вживання в непотрібних ситуаціях антибіотика. Це перше, тому що ми робили невеличке опитування, і більшість людей кажуть, що коли болить горло, треба пити антибіотик. А ще інша частина людей, особливо покоління наших батьків, кажуть, що коли болить горло, не можна їсти холодного. Ви даєте своїм діткам холодне, коли в них болить горло? Я дозволяю, тому що лікарі кажуть, що можна. Супер, так. Це такий міф. Сьогодні ми будемо його розбивати, тому що уявіть собі дитину чи дорослого, якого дуже сильно болить горло, йому важко ковтати, відповідно, поїсти йому абсолютно не хочеться, але енергію якось треба отримувати, і коли ми даємо морозиво на це хворе горло, ми зразу, наче так, вбиваємо 2 зайців. Перше – холодний сік заморожений, морозиво, він має такий холод, місцево анестезуючий ефект, через що? Через спазм судин. І, відповідно, вже менше болить. А другим етапом – це те, що ми отримали якусь калорії, які дають нам трошки енергії до життя. І ще дуже важливо зазначити всім глядачам, що коли ми говоримо морозиво, коли болить горло, це не є лікувальний ефект, це є такий метод для покращення самопочуття на тимчасовий. Але дуже важко перебити логіку людей, які проти морозива, тим, що, власне, зазвичай холод, прохолодження, переохолодження і викликає біль в горлі. Хіба ні? Ну ні, тому що ми вже сьогодні проговорили з вами і ще раз проговоримо всіх. І насправді дійсно це важко, але мені здається, коли чим частіше ми будемо це повторювати, можливо, ми кожен раз будемо достукуватись до певного глядача і слухача. Значить, біль у горлі викликають або віруси, або бактерії. Морозиво не викликає біль у горлі. Є нюанс, звісно, якщо ми говоримо про морозиво, з'їсти морозиво, і якщо ми говоримо про кілограм морозива і з'їсти його за 1 прийом впродовж 10 хвилин, тобто швидко, дуже великими порціями і дуже-дуже великий там об'єм, звісно, можуть через тривалий такий спазм судинок, якісь можуть бути дискомфортні відчуття. Але це точно не стан, який буде викликати в нас там повноцінного лікування. А що є збудником оцієї болі в горлі саме влітку? Наприклад, якщо це перепади температури, ти заходиш зі спеки в прохолодне приміщення, чи, можливо, стоїш на протязі в громадському транспорті?
Теж воно не буде причиною. Воно може Не бути буде. тимчасовим якимось дискомфортом, але таким вираженим болем в горлі, з підвищенням температурки, з нальотами на мигдаликах. Це завжди ми говоримо, скоріш за все, про бактерію, в інших випадках вірус. Дивіться, щоб почало боліти горло, щось повинні відбуватися, якісь там зміни. Вірусна інфекція потрапляє до нас до організму або через ніс або через слизові ротоглотки. І, відповідно, реплікація, розмноження вірусу відбувається, і от епітелій, власне, епітелій в шар оцей слизової, і, відповідно, виникають такі іноді неприємні відчуття в пацієнтів, вони це описують як пече, як болить, як наче хтось опалює там. Це максимально неприємні відчуття. І єдиним доведеним доказовим препаратом в такій ситуації є знеболюючі препарати. Тобто нам не треба казати дорослому чи дитині перетерпи, попий щось. Випиваємо або ібупрофен, або парацетамол з доведеним протизапальним і знеболюючим ефектом. Скажи, будь ласка, а горло можна загартовувати? От як ми загартовуємо іноді обливанням, так, щоб дитина там, чи людина доросла не боялася перепаду температур і не хворіла від кожного там протягу. От якщо часто вживати холодне, а не постійно все підігрівати ледь там до банану, то чи означає, що горло загартується на майбутнє? Абсолютно так. Тобто, якщо ми зараз маємо нове покоління таких абсолютно нового батьківства, так? Якщо ми, наприклад, з вами виховувались на одних правилах, коли кефір брали з холодильника і ставили його в тепленьку водичку, щоб він був тепленький, то зараз нові тенденції, сучасні рекомендації і педіатрів, і усіх кажуть про те, що ми не повинні нічого підігрівати. В холодильнику в нас від 4 до 5 до плюс 5. Це не мінус 20, це температура. Якщо ми будемо брати і дитинці одразу давати з холодильника, то в неї менше буде реакцій потім на якийсь холодний, якщо це станеться раптово. І так цікаво, в мене були пацієнти, велика компанія поїхала на конференцію в США, і в них, власне, кондиціонери, коли конференція, в нас там 18-20, а в них 14-15. І вони приїхали всі, себе погано почували, оці дискомфорт у горлі. І вони спілкуються з американськими колегами, вони кажуть, ми взагалі не відчуваємо цього кондиціонера, що 14, тому що вони так вже звикли впродовж багатьох років, вони там перебувають тривалий час в одному температурному режимі, потім іншому, і так міняється, і так би мовити, оце загортовування Але ж вони відбувається. споживають кілограми льоду в кожному напої. Ось, ну і ми бачимо, що кілограми льоду, вони тільки можуть допомогти, власне, при болі в горлі. А знаєте, що точно не можна при болі в горлі? От коли наші оці рецепти гарячий чай з лимоном, оце ми не рекомендуємо, тому що слизова при захворюваннях дійсно горла, вона дуже подразнена, вона виражено запальна. І коли ми даємо гарячий, ми ще більше посилюємо оці больові відчуття. Ну, а як же чай з малиною, знаєте, ці народні методи? Ну, от якщо любить хтось цей чай з малиною, може пити, але тут важливо, щоб не гарячий, він повинен бути тепленький. А знаєте, що ми даємо пацієнтам, коли є певні ситуації, які вимагають видалення мигдаликів? І знаєте, що ми даємо через 2 години після операції пацієнтам? Морозиво? Так. І діткам після аденотомії. І після тонзилектомії, якщо це потрібно. Тобто ми маємо в горлі велику раневу поверхню після видалення мигдаликів. Там не можна, там дуже неймовірно больові відчуття і при ковтанні, навіть при розмовлянні. І перша їжа, яку отримує пацієнт, як пощастило нам, тому що нашим батькам такого не давали. Він отримує морозиво. І що він має? Він має місцево анестезуючий ефект, тобто йому трошечки менше болить. Він має радість маленьку, тому що це як десерт. І він має калорії, тому що найближчі 2-3 дні йому точно не захочеться вживати якусь таку складну їжу. А батьки не чинять спротив? Ну, коли ще, дивіться, ще років навіть 5 назад мої друзі видаляли, я кажу, чоловік видаляв, я кажу дружині подрузі своїй, їдь через там таку-то установу купити таке-то морозиво. А вона каже, ти що, йому ж видалили мигдалики. Я кажу, ну, повір, він тобі скаже дякую. А зараз вже менше такого. Зараз морозиво можна, і ти діткам навіть кажеш, ти зараз поспиш, ти прокинешся, ми тобі дамо морозиво. І це все, оця зміна медицини, такі вже більш доступніші різні джерела. Я думаю, що покоління діток 2-3 років, 10, в них вже буде інше відношення до лікаря. В них не буде такого страху, як в наших батьків, як в нас, де кожен візит до лікаря був травматичний. Є ще така річ, якою загартовуються люди, називається контрастний душ. Так? Коли ти спочатку холодним, потім гарячим, холодним Чудово. і гарячим. Чи можна таке робити з горлом?
Морозиво, теплий чай, морозиво. Ви знаєте, чому так не можна робити? Не можна. Емаль зубна, от вона дуже не переносить різких змін температур. От є люди, які люблять пити гарячу каву і ложечку морозива. Так. Це дуже погана комбінація, власне, не для горла, а для зубної емалі, бо можуть відбуватись такі тріщини емалі. Тому от комбінація надто гарячого і надто холодного в їжі не рекомендую точно. Ну, коли ми вже говоримо про супергаряче і суперхолодне. А які такі загальні рекомендації, як уникнути болю в горлі влітку? Як уникнути болю в горлі влітку? В нас є загальні рекомендації, які підходять до будь-яких інфекційних хвороб, тому що ми вже сьогодні розказали нашим глядачам, що більшість болю в горлі – це інфекційний процес, або вірусний, або бактеріальний. Миємо руки, миємо все, що ми купляємо на ринку, дуже гарно, щоб не разом з тим, що ми не вживаємо, не принести інфекцію. Знижуємо кількість солодощів, обережно дивимося на те, що ми вживаємо. І коли в нас виникають певні відчуття дивні, не йдемо самостійно в аптеку і не купляємо ліки. Найпростіше, найдоступніше, що ви можете і повинні зробити, це випити ібупрофен або парацетамол. І багато пити не гарячого. А бачите, ви сказали про те, що кондиціонери, вони фактично ніяк не впливають на те, чи буде в тебе боліти горло, чи не буде. Боліти горло швидше загартовують, але це, якщо подивитися на них з іншого боку, це і такі, знаєте, розсадники бактерій, Ну, ми фактично. тут з технічної сторони ми не обговорювали те, що кондиціонери потребують певного техогляду, замін усіх там процесів, які відбуваються в ньому. Це само собою. Я єдине, щоб ще на що звернула увагу, що все-таки різницю температур люди, які ми живемо в цьому нашому поясі, нам все-таки треба робити не більше 10 градусів. Тобто, коли на вулиці 30, не робити в машині 18. Тому що для організму це буде відчутно і трошечки якийсь там легкий нежить, дискомфорт у горлі може бути. Ось, тобто, все-таки знаходити завжди баланс. І їсти морозиво скільки завгодно, тільки не дуже великими порціями. Пані Олено, дуже вам дякуємо. Дякую. Бережемо наше горло, не боїмося вживати морозиво, коли болить горло. Пам'ятаємо, що це може бути одним з найкращих знеболювальних, особливо коли горло дире, а дитина скаржиться, що ніякі інші таблетки, які зазвичай батьки дають посмоктати, щоб зменшити біль, вони не допомагають. Олена Комар, авторка ідеї та засновниця ютуб-каналу про здоров'я, Здоров'я Лайв, засновниця громадської організації «Медична ініціатива», була гостею прямого ефіру об'єднаного марафону «Єдині новини». За мить ми повернемось.